Всім привіт! Це відео буде про автомобіль ВАЗ-2101, то лі 83, то лі 84 року, який стоїть вже на зберіганні 16 років. Коли його ставили на зберігання, він був повністю робочий, їздив все як не може бути. Тут його трошки помародьорили, повиривали, ну, зараз все по порядку. Номер я зняв, решітка в мене є, це хочу показати вам стан його, розкажу історію його, куплений в 2002 році за 1000 євро і 100 доларів, тут десь курс в районі від 5 до 6 був десь так плюс-мінус, третій хазяїн це мій родич, третій хазяїн. Там спочатку ж на рік, потім далі першого хазяїна шукати. Тоді так було, щоб переоформити. Ну, їздили з нею, виходить, з другого по сьомий, десь восьмому році вона стала. Пилюку, дивіться. А, бачите? Дивіться, який тут слой пилюки. Тут, а я нічого не зрібав, це тут трошки познімав, воно було все закидане. Їздили, виходить, до 8 року, поки родич не почав сильно пити, пив. Бачите, це мабуть, миша, що погризли, такого не було. Пив. Стояла вона один час на дворі, то тут знайде, що покрадали, я покажу потім. Може, то сам і хазяїн пропив, ну, це таке. В чому суть? Зараз дали мені, поки я вдома, роботи такої якби нема, зелене світло на реалізацію цього автомобіля по запчастинах. Зараз покажу чого. Зараз покажу, все самі побачите, почуєте, якби. Побитий це я побив вже. Погнутий я номера зняв, я погнув. Решітка тут болталася, я так поняв, хотіли зняти, ну не це. Подфарник, чи як він правильно називається, і десь є в мене, десь є. Та й так, це він стоїть на зберіганні вже, ніхто сюди не лазив, вже не знаю, більш 10 років це точно, це як вона стоїть, так і стоїть. О, тут все в СРСР, бачите, і там теж. Так, стан її такий. Так, отже, я не по бабах, та й почав пити, та й кинув це все, скотився, п'янки, гулянки, те все, а машина собі стоїть. Радіатор цілий, битка, якісь вмятина, чи що, ну, не так було, бо тому що тут решітка стояла. Ну, стан такий, зараз покажу, побачите низ. А вже хтось щось, бачите, відкручував оцей болт, це не я. Ну, там накидано, звісно. По бабах, та й не було часу, я ж тоді був малий, якби. Ще в школу ходив, то що я. І треба було тоді, звісно, її продати, але якось воно пішло не так, і трохи що покрали з неї, та й так. А зараз... Зараз дали задача, яка звільнити просто місце, щоб сюди в мене мотоблок, щоб став прицеп, все. Задача не як комерційна заробити, ну, просто реалізувати, якби, от. Це основна задача, що стоїть. Зараз покажу вам, яка вона що себе має. Не знаю, коли відео побачите. Я відео в цьому я покажу, чи мона заробити, чи не мона, скільки мона, як по чому, як продається, як до чого, як до чого, і варто, не варто. Ну, зразу кажу, я не перекуп, я в цьому не розуміюся. Ото, що продасться, то продасться, все воно, звісно, не продасться, то все воно піде в чермет, щоб воно не розріжеться, піде в чермет. Ось так, ідемте, покажу. Дивіться, пилюка. Я вже показував. Давайте заглянемо під капот. Зараз я вам світло дам, бо тут темно. Візьму.
Оце стан, дивіться. Стартер, потім проводки тут немає, вирвали. Дивіться, самі бачите, немає. Моторчика немає на скло очислитель. Якщо неправильно називаю, то вибачаюсь, бо того, що я в цьому не розбираюсь, кажу, як є. Моторчика на стеклоочислитель немає, проводки немає, акумулятора, ну це ясен перец, немає, маси, дивіться, немає. То, о, бачите, радіатора немає. Не кажу радіатора, перепрошую, стартера. Стартера немає і генератора немає. О, стартер-генератор, так. Да. Знаю, може до самого мотора лізли, не лізли. Ну, коротше, то це все, що мені залишилося. Це буду все реалізовувати я, якби. Скільки реалізую. Ні, то в чермет піду. Піде все, тут, в принципі, один двіжок остався. Я сам, то я мені прийдеться розбирати його. Хто купить, то не купить. Салон теж зараз покажу. І дивіться, тут все поверило, то я хто його купить, а ніхто й не купить. А якщо куплять, то за 2-3 тисячі, та один мост стоїть нижній. Молдінг. Це є. От він лежить. Рішотка теж є. Зараз я не прибирав тут, а далі, тому я вам не покажу. Ну, от, дивіться, пилюка, що воно стоїть. Цей багажник, це куплено дільно, він лишиться. Я не буду не все продавати. Тепер в салон йдемо. Ну, тут, звісно, таке твориться. Немає цієї фішки. Показує пилюка. Вон ігрушка висить, що з якого року. Лонгер. Вон. Тепер скільки на спідометрі. О. Думаю, тут ви все бачите, я підсвічую. Піпельниця, це є все. А на спідометрі всього 83 тисячі. О, так може, о. Всього лиш. Десь ця балабушка є під радіо чи під щось заглушка. Педалі мертві. Потім потолок тут, дивіться, тут кошмар і ужас. Так, підсвічую вам. Ну, сидіння, вроді, сидіння є, тільки поприбирати. А от потолок, дивіться. Так, грибок. Грибок, це все. О. Ось такий стан. Все 83 тисячі пробігу. О, диск впав. Так, до речі, диски теж позабирали. Один лише лишився, а було 5 їх. Ремні є, це все є, ну, я знаю. Ну, якось так, ще раз покажу вам. Отакий стан. Не знаю, коли я відео побачите, не знаю. Воно, кажу, воно не зразу буде, але щось де буде. Там до книжка, мабуть, руководство є. Да. О. Книжка. Лазовська. Тут будова, то все. Це буду, мабуть, я і читати, дивитися, але дивіться, що з неї, бачите, ми ще зробили. Бачите. Вона вже нікому не пригодиться. Ну так, ось такий об'єм роботи я вам показав. Грибок страшний. Ну, то таке. Пороги цілі. Днище, зараз ще покажу вам днище. Ну, пилюка тута, я думаю. Тут видно, що вона не один рік стояла, а днище. Хочу вам показати і заодно сам. Стоїть вона на колодках без колес. О, крути понаривали, там туман понароблювали. Не знаю, ну не таке. Як за днище хорошіше. Але не знаю. Не ще не гниле. Закисле, но не гниле. Ну, бачите? Ну, ось так.
Спереку понеділи, вон колеса є, одного немає. Один диск є, одного колеса нема, дисків нема з тих колес. Колеса такі собі, вони лисоваті стоять. Лисі. Ну, ось так, друзі. Це первоначальне відео. Остаток я не знаю. Думаю, воно буде маленько тут дивитися, розбиратися, що як це. І далі вже, якщо можна, то буде продаватися, а ні, то либо на мусорку, либо на прийомку, скоріш за все. Отака доля його. А тут геть нема чим дихати. Від тої пилюки. Цієї пилюки нема чим дихати. Ну ось так, чекаю коментарів, побажань. А наступне відео вже буде вже по продаж, сподіваюся, кому що. А ви вже побачите, скільки можна продати. Буду ставити, що середню ціну на запчастини. Щоб не мені, ні вам, ну. Не продасть, так не продасть. Ось так. Хочу сказати, що мені долю прийдеться більшу частину цих грошей, що прийдеться віддати жінці того родича. А остальне лишиться мені. Ну, не забувайте, що проблема в тому, що почта, я знаходжусь в селі, до почти, любої почти, тут 5 кілометрів. Добирайтесь, як хочеш. Навіть добре знову, розумію, ту кришку, чи що, а взяти коробку, от, як продати. Ось так. Ну, до нових відео, всім приємного дня.